15 та 27-літні молодики вирішили обчистити старого знайомого. До квартири потерпілого вони потрапили без перешкод. Довірливий чоловік відчинив двері власними руками і за старою пам'яттю пустив грабіжників додому. За попередньою інформацією, стало відомо, що 27-річний чоловік орендував цю квартиру незадовго до інциденту. На цьому дружня розмова закінчилася. Зловмисники силою відштовхнули господаря квартири та на його очах винесли з будинку цінні речі та гроші. Але втекти далеко у правопорушників не вийшло. Потерпілий одразу ж зателефонував до поліції. Правоохоронці наздогнали грабіжників у Суворовському районі. Співробітники затримали підозрюваних в Суворовському районі міста Одеси та вилучили більшу частину викраденої готівки. Дії фігурантів слідчі кваліфікують за частиною 3 статті 186 Кримінального кодексу України. За скоєне правопорушникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 4 до 8 років.